Чи зникне в Україні світло? І якщо так, то коли? Так звучать одні з топ-запитань, які ставлять жителі нашої держави. Більшість областей лише нещодавно оговталися після ракетних ударів, здійснених росіянами по українських енергооб'єктах. А дефіцит електроенергії таки буде і влітку, і восени, і взимку, кажуть в «Укренерго». Торік в Україні була можливість експортувати власну електроенергію до Європи. Тепер ж маємо дефіцит. Джерела цього дефіциту теж відомі – це пошкодження теплових і гідроелектростанцій. Я нагадаю, що жодна велика теплова гідроелектростанція в цій країні не уникла пошкоджень в тій чи іншій мірі. І це, безумовно, ремонтна кампанія, яка продовжується на атомних електростанціях для того, щоб максимізувати їхній виробіток взимку. Збалансовуватимуть енергосистему, зокрема, шляхом включення додаткових енергоблоків на природному газі та імпорту електроенергії з Європи. Якщо зазвичай влітку у нас надлишок електроенергії буває і профіцит, і ми навіть минулого року могли експортувати електроенергію до Європи, то треба розуміти, що цього літа і цієї осені у нас і взимку у нас буде більш дефіцитна система, тобто нам потрібно буде її збалансовувати за рахунок певних додаткових факторів. Для порівняння, раніше, коли атомні блоки переходили у стан планових ремонтів і зупинялися для заміни палива, їх компенсували потужностями великих ГЕС і ТЕС. Цього ж року теплові та гідроелектростанції потребують ремонтів після масованих ракетних атак. Тобто компенсувати виведення в ремонт атомних блоків буде складніше. Це також сприяє дефіциту в енергосистемі. Зазначимо, взимку атомна генерація забезпечувала 55% споживання електроенергії, а з нинішньою ситуацією на АЕС, зокрема на Запорізькій, це стане справжнім викликом. На Запорізькій атомній станції, яка є найбільшою в Європі, працює 6 ядерних реакторів. В даний час 4 реактори зупинені, 2 працюють в дуже малому режимі, тільки для того, щоб забезпечити себе енергією. До слова, «Укренерго» вже залучило близько 900 мільйонів євро фінансування та сподівається на залучення ще кількасот мільйонів, які стануть одним із тих ресурсів, що допоможуть підготувати енергосистеми до зими. Аліна Домбковська, «Правда тут», Львів.